Я радий вітати вас, друзі! Ви на каналі «У пошуках золота та скарбів», і сьогодні ми разом з вами копаємо. Копаємо на римських місцях, тому на всяк випадок бонджорно! Хто не в курсі, на римських місцях ми шукаємо динарії стародавнього Риму. Монетки, котрим більш ніж 1500 років. Друзі, відразу прошу підтримати мій канал, підписатися, натиснути на дзвіночок і побажати мені удачі. А я побіг копати. Маю надію, що сьогодні мені пощастить. Є, друзі мої, перше срібло. Це не монета, це якась от така вісюлька. Пришивна. Або пришивулька. От, бачите, дірочки тут в ній є. Пришивалось все це діло. До чого, не знаю. А от то, що це срібло, то це 100%. Стародавнє срібло. Тому, от так от. А це, друзі мої, спинки від фібул. Я їх сьогодні знайшов. Дві я вже сьогодні знайшов. Взагалі я таке не дуже показую. Але коли нема сигналів, знахідок, покажу. Це у нас, хто не в курсі, застібки. Застібки для одежі. Котрим також 1500 років. От так от все це діло у нас виглядало. А це вже все, що від них залишилось. Трактор розтрощив, я не встиг. Іноді вони трапляються ціленькі у нас, але вже досить нечасто. Раніше десятками, навіть по декілька десятків виймав я з землі за один виїзд. Зараз же залишились крохи. І є, друзі мої, є. Ходив і виходив. Нарешті виходив я римську монетку. Сигнал якийсь такий на срібло не дуже схожий. Але викопав, побачив і зараз вам покажу. Ось, друзі мої, от такий сигнальчик. І бере, скажу я вам, не дуже глибоко чомусь. Колір тут, здається, білий, але не дуже тонкий сигнал. Зараз, друзі, поглянемо ми на ВДІ. ВДІ 53, друзі. І це, скоріш за все, лінмесний динарик. Якщо це ще динарик, та динарик, що це ще може бути? Біленький, але все ж таки думаю, що це не срібло. Давайте чистити, давайте дивитися, що це таке. Ну, прям срібний. Але сигнал 53. Це в нас Луцивер. Це, друзі мої, як мені здається, Луцивер. Співправитель Марка Аврелія. Посипав він своє волосся золотом, щоб бути ще гарнішим. Ну, це колись я вам вже розповідав. Не дуже він займався справами державними, а полюбляв хильнути чарочку та погуляти з дівчатами. І помер. Залишився у нас правити лише Марк Аврелій. От такий от динарчик. О, вже кричить камрад. Здається, знайшов динарій також. Знайшов камрад шикарного динаріка. Рукостискання. І це в нас мордатий Антонін Пій, який правив у нас перед Марком Аврелієм і Луцієм Віром. От така краса. Цікава знахідка, друзі мої, випала. Не знаю, навіщо я купав цей сигнал. На Деусі показувало 6, але просто зверху і так трошки-трошки на колір закидувало. Ця штукенція у нас залізна. Це ароматнічка. Маленька, гарненька, але залізна ароматнічка. Знаходив я
Декілька срібних в свій час. Є все це в мене на каналі, але золотих не разу. Ах, була б ти золотою, я б тут зараз пісеньки співав. А так, ну, цікаво, але тільки лиш з історичної точки зору. Сигнальчик в мене і... На цей раз дивлюсь на блок і мені показує 73. Копаю я всі кольорові сигнали, тому вже потім, коли знаходжу я динарій чи щось таке схоже на динарій, я достаю блок і дивлюсь. Якщо біля 50 показує, значить лімез. Якщо біля 70, то це срібний. Дивимось. От так красиво випав, аж заспівав я, друзі. Дивіться. Монеточка. Маю надію, що воно. За розміром воно. Якийсь такий зачуханий. Тут взагалі отак беру його, друзі, а він, прям рівненький. Так воно є. Але бачу, якийсь бог стоїть, або ж персоніфікація якоїсь богині. Зачуханий абсолютно. На жаль. Це у нас Марк Аврелій. Отак от, думайте, як я їх знаю? Багато хто мені говорить, от в тебе підстави на каналі, викопуєш ти монетку і все про неї знаєш. Не може бути такого. Але якщо я цих монет викопав з 400 штук, то напевно вже на якомусь 20-му обличчі я розумію, що це Марк Аврелій. От така от монеточка. Ходімо шукати далі і маю надію, що знайдеться щось гарніше. От ще, друзі мої, знахідочка. Схоже на шмурдяк якийсь? Та ні. Хоча вже так. Це в нас дзеркало. Колись це було дзеркалом. Отак, якщо провести коло, то буде воно велике, а це край. Бачите, натерти, і губки дівчатам мазюкати можна було 1500 років тому. Думаю, цим вони і займались. Шикарний, друзі мої, динарій знайшов камрад. Це монета Клодія Альбіна. Досить рідкісний бородач. І стан монети, як бачите, теж не підвів. Ось цей динарій майже 3 роки тому я продав за 800 гривень. Але якщо стан вашої монети кращий, то і вартість її теж піднімається в рази. Цей динарій вже 2,5 коштував, але теж у 2020 році. Ну а цей, думаю, доларів на 100 може потягнути. Гарний динарій Клодія Альбіна. Друзі, третій в мене динарчик. І це вже в мене пійок. Гарна отака зворотня в нас сторона. Це в нас жертвенний набор, здається мені це називається. Різні тут якісь приспособи, які в Римі використовувались для задобрювання богів, або проводжали імператора на той світ. І використовували от такі от якісь предмети. І от такі от моменти, друзі мої,
теж дуже люблю. Ішов я з тієї сторони, і от так от просто лежить. Яка гарна бочечка. Це прясло. Прясло черняховської культури. Ціленьке і гарненьке, ну дуже гарненьке. Дуже люблю знаходити такі я предмети, друзі. Таке можна знайти тільки очима. Не звиниться це діло, це в нас керамічне прясло. Грузило для веретина. Ще одну знахідку мені вицепив улюблений мій. Де от за 11-ю катушечкою? Щось от таке, не знаю, що це. Якби було кругленьке, то назвав би це солярним амулетом. І так, ну, щось пришивалось, накладувалось. Надо ж такому случиться. Викопав сигнальчик за розміром теле. Солід, друзі. Лише в діаметрі співпадає ця монетка з динаріями, але вона більш тонка і набагато пізніше, більш ніж на 1000 років від динаріїв. Це солід, якийсь там Сигізмунд, якийсь там третій, скоріш за все. Ну нічого, це срібло і теж приємно. Сонце, друзі мої, за хмарами весь день, але заходить вже воно за обрій. У мене знахідка, одна з останніх. Думаю, по дорозі до машини щось знайду. Дивіться, ямочка не глибока на цей раз і випала, бачите, це пряжка. Ціленька пряжка на цей раз, масивна така. Той же період. Єдиний мінус, що це пряжка не срібна, вона бронзова. Не дійшов я, друзі мої, до машини. Під кінець, можна сказати, дня. Ну ще походимо, може, з півгодинки. Є в мене ще одна монеточка і здається мені, що це знову ж таки динарчик. Перевіримо, чи срібло це? Ось він, друзі мої, от він. Достаємо блоки з кишені і... Друзі, ну 86. Ну якщо це не динарій, то не буду, друзі мої, я професіоналом у цій справі динарній. Так, дивимось. Ну давай, щось цікаве, щось... Рідкісне, раритетне. От я бачу, це реверс. Оп. Ух ти. Друзі, я вже здогадуюсь, кому належить цей динарій. Знизу бачите? Армен. Написано Армен. Це вірменин. Я не брешу. Полонений. Здається, це вірменський полонений. Ну, а великий вірменський в нас – це Марк Аврелій. Перевіряємо. Можливо, звісно, і ні. Так, друзі мої, це Марк Аврелій. Великий вірменський, можна так сказати. До речі, схожий він трохи на вірменина. На Сержа Танкяна. Бачите, от ще теж праворуч Армінія Кус. Великий вірменський. Тобто імператор, який переміг та окупував Вірменію. Друзі мої, на сьогодні будемо з вами прощатися. Дуже часто кажу я в кінці своїх відео, що хорошого потрошку. В наш час хорошого залишається на нашого брата зовсім потрошку. Але сьогодні я так сказати не можу. Іду в бік машини і радію.
Сьогодні виїзд гарний. У мене 4 динаря у камрада. Поки що 2, зараз підійду до машини. Знаю, може теж щось ще знайшов. Коротше, друзі, як завжди, ставте подобайки, закопуйте ямки і не забувайте підписуватись на мій канал. Якщо у вас є питання, то задавайте в коментарях. А ми поїхали додому і повернемось сюди, скоріш за все, завтра.